На Донбасі поменшало обстрілів, утім, навколо Донецька бої точаться безперервно. Бойовики частіше гатять у Мар'їнці. Під артилерійський обстріл потрапив район села Березове, що розташоване на стратегічній автотрасі Донецьк-Маріуполь. Також штаб АТО повідомляє про стрілянину в районі Горлівки і Світлодарська. Бойовики використовують міномети, встановлені на північ від Вуглегірська та самі Горлівці. У Луганській області вранці через Сіверський Донець переправились диверсанти і вступили у бій з українськими військовими в районі села Сизе. Атаку відбито. Також бойовики обстріляли станицю Луганську. Там поранено місцевого мешканця. За минулу добу внаслідок бойових дій один військовий загинув, троє поранені.